світло стало більше. Таке враження, ніби стеля стала вища. Ми стоїмо на порозі неврологічного відділення Луцької міської клінічної лікарні. Тут лікують пацієнтів у найгострішому періоді інсульту. Віднедавна поруч із палатами облаштували ще такий собі відкритий куточок реабілітації. Для пацієнтів, які тільки починають ходити, їх треба вчити, підняти з коляски сидячої, завдяки якраз цій апаратурі, завдяки рукам наших ерготерапевтів, фізичних терапевтів, ці пацієнти повертаються до життя. Треба сказати про те, що це приладдя у відділенні з'явилося нещодавно, як і сучасний ремонт, який не так давно прийшов на зміну радянському. Зроблений ремонт і в палатах, зроблена палата інтенсивної терапії для важких хворих, зроблена кімната реабілітації. Є можливість для реабілітації в холі, для того, щоб вертикалізувати пацієнта, щоб він трошки відновлювався, його опорно-руховий апарат. Це палата інтенсивної терапії, простим словом – реанімація. Біля кожного ліжка – монітор для спостереження за станом пацієнта та кисневий апарат. По сусідству – звичайна палата. Цих чоловіків вже готуватимуть до виписки. Серед них і пан Віктор. Ви скоро виписуєтесь? Чоловік каже, з інсультом у неврологію потрапив декілька днів тому. Тут його буквально врятували. Про нещодавній інсульт нагадує лише нечітка вимова. Щодо умов лікування, певнить, у палаті файно. Подивіться, які палати, яке постіль, які волосся. Лікарка відділення неврології розказує, коли задоволений пацієнт, задоволений і лікар. Ба більше, в таких умовах та з таким обладнанням працювати не те, що легше, а й приємніше. Зараз нові монітори, сучасні функціональні ліжка. Кожне ліжко в нас оснащене протипролежневими матрасами, тому що пацієнти лежачі і ризик пролежнів високий. Отак краще. Краще стало і у відділенні пульмонології. Тут відремонтували усі палати, санітарні кімнати, санвузли. Кожне ліжко має протипролежневі матраци та кисень. Не завжди в Європі все це є, хіба в приватних клініках. Є у відділенні пульмонології також палата інтенсивної терапії. Ви бачите, всюди кисень. Якщо для того, щоб хворі могли після ковіду, часом буває настільки виражена легенева недостатність в результаті фіброзу. Луцький міський голова каже, як і ковід, так і його ускладнення нікуди не зникли. І хоч інфікованих у відділенні нині немає, значно краще, коли у палатах є все необхідне для лікування таких. Раптом що? Звичайно, що коли людина потрапляє в нормальне, в чисте відремонтоване приміщення, знаходитись тут, лікуватись набагато приємніше, ніж приміщення, яке просто вже занедбане і його стан залишає бажати кращого. На капітальний ремонт двох відділень пульмонології та неврології витратили 5,5 мільйонів гривень. Уся сума – це власні кошти лікарні. Стіни – це дуже гарно і умови для пацієнта дуже важливо. Але те, що наш колектив, наша установа є взагалі провідною установою в Україні з лікування хворих з інсультом. А ставити хворих на ноги набагато легше, коли є відповідне обладнання, кисень та усі умови для перебування у медзакладі як пацієнтів, так і лікарів. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал.